Зараз ми стоїмо біля стенду, гордість нашого коледжу – це студенти, не тільки відмінники, а і стипендіати президента України. Щороку маємо велику честь подавати кандидатури до області найкращих наших студентів, які не тільки є відмінниками в навчанні, а ще й займають активну громадську позицію. Студенти, які досягли значних успіхів як в аудиторній, так і позакласній роботі. В цьому семестрі ми маємо трьох таких стипендіатів. Це Уманець Владислав, студент 4-го курсу, спеціальність галузеве машинобудування. Це Теліженко Родіон, студент 4-го курсу. І Демченко Михайло, також студент 4-го курсу. Ну, це дійсно яскраве таке от сузір'я в цьому семестрі. Уманець Владислав – це юнак, який в минулому році взяв участь у всеукраїнському конкурсі фахової майстерності за робітничою спеціальністю токарі. Конкурс відбувався в Кропивницькому, і він увійшов в п'ятірку найкращих. До речі, хочу нагадати про те, що наш випускник Бабич Руслан посів почесне 2-е місце в цьому конкурсі. Якщо говорити про Теліженка Радіона, звісно, це дитина, яка відома не тільки в нашому коледжі і в нашому місті, а й далеко за його межами. Окрім того, що він відмінник, це переможець багатьох мистецьких вокальних конкурсів, це соліст, учасник тріо «Брати Теліженки», це дитина, яка посідала перші місця в таких відомих конкурсах, як «Пролісок», «Сузір'я талантів» міського рівня. Тому, звісно, однозначно рішення стипендіальної комісії, педагогічної ради, студентського самоврядування. Ця дитина була подана, її кандидатура була подана до обласної ради як претендент на стипендію президента. Демченко Михайло – це активіст, заступник голови самоврядування. Це дитина, яка є капітаном збірної команди КВН коледжу. Це студент, який очолював команду і представляв навчальний заклад на обласній олімпіаді з програмування. Це студент, який очолює самоврядування свого відділення, активіст, знаний також далеко за межами нашого навчального закладу. Ми пишаємося нашими студентами і віримо, що традиція збережена від 94-го року, звісно, від моменту вступу дії указу президента про заснування такої стипендії, що щороку наші студенти дійсно будуть посідати. В цьому році ми єдині на всю область, які маємо таку честь мати стипендіатів президента. Стипендія призначається з 94-го року, згідно указу президента. На цю стипендію можуть претендувати дійсно найкращі діти. Це відмінники. Відмінники не тільки однієї, скажімо, там сесії одного семестру. Це постійні відмінники. Ну, як мінімум 3 семестри дитина має на відміну навчатися. Плюс до того, це дійсно діти, які займають активну громадську позицію в житті, коледжу, взагалі в житті міста. Знані. Діти знані. Що семестру? Вона призначається також 2 на рік. Кандидатури затверджуються педагогічною радою коледжу. І, звісно, далі матеріали, які готує стипендіальна комісія, знову ж таки, самоврядування коледжу, подаються до обласної ради. Далі документи розглядаються і направляються до Міністерства освіти. Згідно наказу Міністерства освіти і рішення визначаються, призначаються стипендії студентам. Наші єдині в області.